Справжній експерт у музиці, молодіжний бренд «Діджус» та телеканал «М1» вже відкрили для України багато музичних талантів. І сьогодні ми нарешті поставимо фінальну крапку у проєкті «Свіжа кров від «Діджус» на «М1». Та назвемо гурт-переможець конкурсу, який отримає ексклюзивну статуетку та контракт із «М1 Records». І давайте подивимось, як наразі триває голосування. Гурт «Зоряна» – 61% та гурт «Фанкею» – 39%. Увага на екран! Ну а зараз я хочу передати слово моїй подрузі, дівчині Блонді. А скажи, за кого вболіваєш? За «Зоряну» чи гурт «Фанкю»? Чи може ти за кого вболівав ще до фіналу? За ті гурти, які не потрапили до фіналу? Якби «Фанкю» були зі Львова, або якби «Фанкю» були «Зоряною», це була б ідеальна комбінація. А так моє серце розривається навпіл, тому що я не знаю, «Фанкю» валять так, як треба валити, а «Зоряна» зі Львова і теж валить нічого так. Я бажаю, щоб переміг найкращий. Якби банально і попсово це не звучало. Дякую тобі, Лена. Ну що ж, а зараз ще один подарунок для вас. На цю сцену зараз вийдуть двоє молодих чоловіків, які весь час мене підтримували на цьому проєкті. Це гурт «Друга ріка». Зустрічайте! Наших конкурсантів, не
потрібно витрачати купу часу на пошук цієї пісні в мережі інтернет. Просто заходьте на портал dmd.djus.ua та завантажуйте улюблену пісню собі на мобільний. І все це абсолютно безкоштовно. Адже Діджус – це арена розваг. А біля мене хлопці – просто везунчики. Вони вилетіли ще на початку програми у першому батлі. А зараз вони переможці і отримали оцю гламурненьку статуеточку. Хлопці, взагалі ви вірите в те, що це вже ваше? Напевно, так. Ми на це сподівалися. Ви дуже сподівалися на те, що ця суперкреативна статуетка глядацьких симпатій буде ваша? Мы очень на это надеялись. Хотим поблагодарить зрителей, которые голосовали за нас, ребят, которые заходили на портал dmd.djus.ua и отдавали свои голоса за нас. Большое спасибо. Именно благодаря вам сегодня мы были на этой сцене, и эта статуэтка у нас в руках. Я повернувся з війни, безперечно герой. Безумніво, як ти, братце, дура проста. Хто ти, твоє ім'я? Моя схема така, ти сьогодні моя. Розкажи мені, як, поки я маю час, ти покажи мені шлях. Неважливо, хто ти, все можливо, бо я обираю тебе, я обираю життя. Ім'я нашого нового переможця свіжої крові. А біля мене манекен. Скажи, будь ласка, як взагалі ти пережив, що твій гурт «Безпека» він програв? Як це сталося? Ну, я не можу сказати, що група – це моя, дійсно, але, по всій відомості, рішення судей були об'єктивні. Дуже багато хороших, молодих, свіжих виконавців, які привносять музикальний вклад в нашу країну. Удачі всім все одно. Нічого страшного. На цьому конкурсі їх дорога не закінчується. Вони починають і канал М1 оказує огромну підтримку. Це приємно, це здорово. О, Боже, який ти дуже симпатичний. А ми побачимося з вами дуже скоро, бо далі буде дуже цікаво.